Всім привіт! Короткий відеоогляд садово-подрібнювача гілок DS50BDK. Це одновальний подрібнювач гілок, обладнаний ріжучим блоком DS50, відеогляд, на який ми вже робили. На нього додатково встановлений винтовий колун зі столиком, за допомогою якого можна колоти гілки та пні. Обладнаний двигуном торгової марки Вейма потужністю 7 кінських сил. Встановлений шків-маховик діаметром 410. Ремінь профіль Б. На колесах з литої резини. Даний садовий подрібнювач гілок може справитися з гілками діаметром до 5 см з м'яких порід. На нього буде ще додатково встановлений кожух шківа та захисна кришка. Ось вона безпосередньо лежить на ріжучому блоку від DS50. Дякую за увагу!